Програма сьогодні надзвичайна про у студії В'ячеслава Фотін про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Генеральна прокуратура вже має дві версії теракту у Харкові: диверсія від рук так званих харківських партизан, або ж дестабілізувати ситуацію в регіоні намагається інша організація. Слідчі вивчають відеозаписи з місця вибуху і вже опитали понад 200 свідків. Нагадаю, вибух стався у неділю на марші на честь перемоги Революції Гідності. На місці загинули двоє людей. Сьогодні у лікарні помер 15-річний хлопчик. За попередніми даними, здетонувала радіокерована протипіхотна міна. В Одесі теракт вдалося попередити. Близько третьої ночі біля входу до бару перехожі помітили підозрілий пакунок і викликали міліцію. Вибухотехніки знайшли у пакеті саморобний вибуховий пристрій. Відвідувачів бару і мешканців найближчого будинку міліція евакуювала. Пристрій вивезли і знешкодили. За словами експертів, потужність вибухівки становила близько 200 грамів у тротиловому еквіваленті. Залишки пристрою відправили на експертизу. Наразі правоохоронці розшукують зловмисників. Просто в руках розірвалася граната у чоловіка в Кривому Розі. Гучна компанія друзів відпочивала в орендованій квартирі. Коли гості вже розійшлися, пролунав вибух. За попередніми висновками, спрацювала граната F1. Чоловік загинув. Звідки у нього з'явився боєприпас, з'ясовує міліція. Був взрив. Вилетіли стекла, посипалось, слышно було. Ну, в общем, ми подумали, що це, звісно, з нашими событиями в країні. Оказалось, все по-другому. Гражданин этот не служил в вооруженных силах, не проходил в добровольческих отрядах службы в зоне АТО. То есть происхождение, откуда взялась эта у него граната, пока не установлено. Версия о том, что гражданин мог иметь отношение к каким-то террористическим организациям, конечно, рассматривается, но на сегодняшний день основная версия – самоубийство или неосторожное обращение с взрывчатыми веществами. Шукали вкрадений телефон, натомість натрапили на цілий арсенал зброї у Києві. Правоохоронці затримали 28-річного чоловіка. Коли завітали до нього додому, окрім мобільного, знайшли ще й два пістолети, півтора десятка коробок з патронами та тротилові шашки. Також вилучили фальшиві посвідчення працівника міліції та комітету Верховної Ради. Просто на підлозі знайшли пакетики з марихуаною та амфетамінами. Правоохоронця молодик одразу заявив, що посвідчення придбав через інтернет, наркотики тримав для власного вжитку, а зброю – для самозахисту. Приїхав лікуватися, натомість потрапив за грати. На Рівненщині один з пацієнтів Страшівського протитуберкульозного диспансеру влаштував різанину. Аби не нудьгувати у палаті, чоловік знайшов собі співчаркувальника. Новоспечені друзі купували спиртне, приносили до медичного закладу, а ввечері розпивали його у туалеті. Під час чергових посиденьок чоловіки посварилися, один штрикнув ножем іншого. Поранений у тяжкому стані в лікарні, його 59-річного кривдника затримали. Між ними виник конфлікт на ґрунті особистих неприязних відносин, в результаті чого Іван дістав з кишені кухонного ножа та наніс одне проникаюче поранення, в результаті чого потерпілий знаходиться в хірургічному відділенні Центральної районної лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Відкрив двері та ледь не втратив життя. У Києві хлопець почув дзвінок та без вагань впустив гостя, адже вважав, що повернулася сусідка. Та замість неї до квартири вдерся чоловік у масці. Нападник жорстоко побив господаря, забрав планшет та мобільні телефони. Хлопець намагався зупинити зловмисника і зірвав з нього маску. Розлючений молодик дістав ножа та кілька разів ударив його у руки та ноги. Міліції знадобилося 3 тижні, аби упіймати злочинця. Наразі він під вартою. Порізали за високий тариф у Львові. 4 пасажирів таксі вирішили провчити водія, який, на їхню думку, намагався нажитися на клієнтах. Захистити чоловіка від агресивної компанії намагалися випадкові перехожі. Чим усе закінчилося, дивіться у сюжеті. 4 чоловіків підійшли до машини таксі близько 3-ї ночі. Повідомили, куди збираються їхати. Водій озвучив ціну проїзду. Сума настільки вразила клієнтів, що ті накинулися на таксиста.
Таксист оголосив, що ця послуга буде стоїти, вартувати 50 гривень, на що особи відповіли категорично, відмовились, пояснивши, що це за висока ціна. Після чого один із молодих людей дістав ніж і наніс йому тілесні ушкодження. Водієві нападники встигли поранити руку, коли поруч проходили двоє молодих людей. Почувши крики, хлопці рушили на допомогу, та розлючена компанія накинулася із ножами і на них. Порізали обличчя і груди. Утекли, коли вже поранені впали без тями. Їх скривавленими знайшли тільки вранці. Я із сміття виносив, бачив кров. Під 11 номером там було так крові нахляпано. Могли комусь в ніс заїхати, а могли когось порізати. Припущення можуть бути різні. По голові дати, всяке може бути. Та втекли зловмисники, як виявилося, недалеко. Усіх їх затримали за кількасот метрів від місця злочину. За попередньою інформацією, нападники належать до крайньо радикальної організації. Вони є фізично розвинуті, голови у них поголені і мають бороди. І ряд татуювань зараз також будуть і саме експертизи призначені по вивченню цих татуювань. Усі затримані не місцеві. Що робили у Львові, з'ясовують у міліції. Тим часом у лікарні прооперували постраждалих відчайдухів. Ними виявилися працівник СБУ і чиновник облдержадміністрації. Люди молодого віку, 27 і 29 років, у важкому стані. З пораненнями різної ступені важкості. Відразу були подані в операційну, проведена, надана невідкладна допомога. Відомо, що таксист із місця події теж утік. З'явився лише наступного дня у міліції. Свої свідчення він уже дав, та правоохоронці шукають і інших свідків. Анастасія Бубкова, ТВАЙ. Під Білою церквою з машини намагалися викрасти 100 тисяч гривень. Грабіжники наздогнали авто з готівкою, підрізали, коли машина з'їхала з дороги, кинулися до салону. Та несподіванкою для зловмисників став монтований сейф. Збиті з пантелику нападники вирішили кинути здобич та поїхали геть. Водій-експедитор цей час встиг викликати міліцію. За 10 кілометрів одного зі зловмисників затримали. Інший злочинець, думаю, ближайшим часом буде затриманий. Відносно порушено стаття 187 частина 2 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. Професійний квартирник та майстер конспірації на Тернопільщині зловили серійного злодія. Раніше чоловіка ніхто не бачив, слідів він ніколи не залишав. На чому ж погорів крадій, знає Ярослав Марченко. Понад 600 тисяч гривень прибутку з 11 пограбованих будинків встиг виручити серійний грабіжник, перш ніж опинитися у міліції. Правоохоронці кажуть, упіймати зловмисника було складно. Той не залишав після себе жодних слідів. Щоразу домушник вдягав нову пару взуття, працював у рукавицях. Вийти на слід зловмисника вдалося завдяки випадковим свідкам, які запам'ятали автівку, у якій злодій тікав з награбованим. Побачив підозрілий автомобіль Рено. Я підійшов до нього, представився та попросив пред'явити свої документи для з'ясування його особи. Даний чоловік відмовився пред'являти свої документи, мотивуючи це тим, що він нічого нібито не порушував і взагалі не має бажання зі мною спілкуватися. Після цього він завів двигун свого автомобіля та розпочав рух. Та далеко втекти чоловікові не вдалося. Його машина загрузла у кучугурі снігу. Зловмисник не розгубився, виліз із автівки і кинувся навтіки. Коли ж один із міліціонерів таки наздогнав утікача, той кинувся на правоохоронця з кулаками. Затримати злодія вдалося лише гуртом. На допомогу прибігли громадські активісти, патруль яких якраз проїздив поруч. Там практично двом було дуже тяжко його затримати, бо він фізично був здоровий і наніс пару ударів працівнику міліції, але якось дякувати Богу, ми всі справилися, підбігла потім допомога і ми його затримали. Зловмисником виявився 37-річний житель з Баража. Його вже не раз притягали до відповідальності за подібні злочини. Дана особа розбивала вікно невідомим предметом. Далі чекала, поки чи будуть відповідно реагувати громадяни. Якщо відповідно громадяни не реагували, дана особа проникала в житловий будинок і вчинала звідти крадіжку. В основному особа викрадала грошові кошти та золоті вироби.
Під час обшуку у помешканні підозрюваного міліціонери вилучили інструменти, за допомогою яких він проникав у будинки і награбовані речі. Відносно останнього порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України, а також частиною 3 статті 185 «Крадіжка». А поки йде слідство, правоохоронці з'ясовують, чи не причетний підозрюваний до інших крадіжок у Тернопільській області. Ярослав Марченко, ТВАЙ. Четверо людей загинули у жахливій аварії під Києвом. У Чабанах «Лексус» не пропустив на перехресті «Шкоду». Чеська автівка врізалася у позашляховик. Удар був такої сили, що легковик розірвало. Усі троє пасажирів та водій загинули. Кермувальника та пасажирів понівеченого «Лексуса» довелося визволяти за допомогою спецтехніки. З травмами їх доправили до лікарні. І про інші дорожньо-транспортні пригоди, які сталися в Україні, далі у короткому огляді. Дві маршрутки і легковик не поділили дороги у Первомайську. Водій «Мерседеса» намагався об'їхати автобус, що стояв на зупинці, та не переконавшись у безпечності свого маневру, рушив на зустрічну, де зіткнувся з «Ауді». Від удару порушника розвернуло і кинуло на маршрутку, яку він і намагався оминути. Шестеро пасажирів громадського транспорту, зокрема троє підлітків, із травмами потрапили до лікарні. Автобус рута стояв. Я під'їжджаю круті. Тобто десь метрів за 5, може менше, може більше, з поворотом, з все це. Щоб її об'їхати? Ну так. Да. І тут удар та саме автомобіля. Я обілечував людей, внимання на пасажирів. І тут такий сильний удар взад. На Миколаївщині мікроавтобус на повній швидкості злетів у кювет. Машина перекинулася, а пасажири просто на ходу повилітали з салону. Кермувальник та ще двоє пасажирів загинули. Правоохоронці з'ясовують, чому машина з'їхала з дороги. Стало звісно, всі пострадавши, вони жителі Дніпропетровської області, приїхали на Миколаївщину рибачить. На Буському районі зняли дом. І, повертаючись з рибалки, і пройшло це дорожньо-транспортне перешестя. У Маріуполі у ДТП потрапила швидка батальйону «Азов». Карета їхала з увімкненою сиреною, коли на перехресті водій «Ланоса» не поступився і виїхав на дорогу. Швидка на повній швидкості вирізалася в легковика та перекинулася. Окрім водія та лікарів, у спецтранспорті нікого не було. Травм дістали обидва водіїв, їх ушпиталили. Тормозний путь від ДО «Ланоса» 50-60 метров, то есть что дает знать о том, что не маленькая скорость была. Хотелось, к сожалению, еще раз обратиться, наверное, к водителям, особенно таким молодым, как был за рулем, он 89-го года рождения. Будьте внимательны, когда едет машина со спецсигналами, пропустите. Одна минута вашей и чужой жизни – это очень много. Двоє людей загинуло, ще трьох із тяжкими травмами шпиталізовано. В Черкаській області на швидкості БМВ злетіла з траси. Водій не впорався з керуванням, машина з'їхала у кювет та врізалася в дерево. Від потужного удару автівку розплющило. Водій та пасажир, що сидів поруч, загинули на місці. Подорожніх із заднього сидіння рятувальникам довелося витягати за допомогою спеціальних інструментів. За життя поранених борються медики. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Понад 1000 літрів підробного алкоголю вилучили столичні правоохоронці. Підпільний цех працював у одному з гаражних кооперативів Дарницького району. Там виготовляли та збували сумнівну рідину без будь-якої дозвільної документації. Продукція реалізувалася з підробленими марками акцизного збору та без сертифікатів якості. Правоохоронці вже передали конфіскат на експертизу. За даним фактом, слідчим відділом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство. Поки що це все. Більше у наступному випуску. Побачимось.